ми знаходимося в Олі Сірко у городі. На плантації ягідні. Ага. Так. Скільки у вас тут ягід, кілько сотень тут ягодами? Ну, я знав, десь приблизно мало. Десь, може, 3 сотень, 4. А той усього в нас той, да. Я знаю, може, 6-7 сотень ягід у нас. Тут у нас є і крумплі, і ріпа, і черешня. Все, слава Богу, як є. Як давно ви займаєтеся ягодами цієстого хосен? Чуєте, ми ся займали ягодами все ще при Союзові. Ну, при Союзові було майдобре, бо робили заводконтори, робили заводи, тепер не робить нічого. Лиш кіть понесеме та продаме. А на базарі ягода дуже впала тепер у ціні, бо немає ніяких заводів, аби її переробляти. Яка найвелика проблема у вас тут, як ви вважаєте? Вода. Води не є? У селі. Вода найвелика для села вода проблема. Тепер є в даний момент. А коли засуха, там у нас проблема вода. Чекайте, а у великій Копані там тільки черговів, а тут і не є черговів? Утки. І не було? Не було. Тут лише скважина. Угу. У нас така вода, як кажуть. Та що, пропадать і скважин вода, чи що? Ні, ну коли засуха, звісно, скоро дязі пропадать, не то, що скважин. Угу. У нас лише у селі то проблема. А другий, кого хоче, та не робить, та має гроші. А кого не хоче, не робить, не їх бідує. Це много людей займається ягодами у Буковому. А в Буковому? А, вони в Буковому, а на Ликопані доста. Доста. Доста, да? Много, много. Угу. Є у людей такі люди, що плантації по полях паї, розумієте? Угу. А ми на паях дали в оренду паї свої, ми із того ж вони. Треба, щоб повідкривали заводконтори, щоб повідкривали хоча б які міні-заводи, або приймали цей товар, або люди не робили даром. Скільки приблизно ягід ви збираєте? Ну, чуєте, в той який рік. Ми не обробляємо їх отрову ніяку. Є і черваки, що поїдять, є, що і руда впаде. І близько, ну як, хворота на ній паде. Так що ми, що своїм трудом заробимо, то маємо. Це много треба робити з ягодами, аби файний був урожай? Дуже много. Дуже много. Треба їх раз посадити, далі, щоб попринималися поливати воду. А далі, після врожая, як уже врожай, як зацвітуть, треба підстелити файно. Після врожая треба скосити, загребсти, обратно прополоти, прооршувати або прогорати. Вже у кого тракторчики, мені тракторчики. З ягодами робота дуже велика, дуже. Ну, так що, є, слава Богу. Перша рання копійка навесні. Машину сте купили за ягоди ціні? Ні, ти ще, бо не знав урулювати, треба мені раз права. А далі я буду купувати собі машину. Викайте, це все ягодами там. І все там плантація ягід. Угу. Ниже крумпель туди. Так. То все, черешні, дивіться, кром, все. Мілай, віджу, файний у вас теж. Мілай, крумплі, все, викайте, ріпа у нас файна, свиняти. Ми все держимо, кури, гуси. Ви всі ягоди продаєте, ти щось лишаєте собі ще? Лишаємо собі на закладку, на варення, на компоту. Сестрам даємо, братові, всім. Коротше, родині, всім. Не лише продаємо, а й собі. І реалізуємо і для себе. А колечі які печете з ягід? Всякі. Торти. Всякі. Я знаю. Чим корисна ягода? Це люблять діти, діти в родині? Діти дуже люблять. Особливо ранні, коли перші пристигають, то вже діти постійно в шориках сидять. Ну. Крім ягід, чим ще люди тут займаються, як виживають у теперішній непростий час? Ну, йдуть по заробітках. Чим? Коробить на фабриках, заводах, черешні, оріхи, сливи. Чим? Виноград. Усе. Гриби збирають. Ну, все. Чим може там все займати? А ви це продаєте, продаєте ягоди і іншу продукцію на базар несете, чи сюди приїжджають до вас? І на базар носимо, і сюди приїжджають, оптовики забирають. Угу. Коли як? Коли як договоримося? Договоримося з оптовиками, приїде, забере дома. Не договоримося, несемо на базар продаємо. По кілом храмах. Крім того, що ви на городі виростете, є тут ще якась можливість мали в Копані щось якось заробити людям? Чуєте, як вам казати? Лише з города. Такого ніч у нас не є, бо ще може десь заробити. Ну, магазини, бари, то дівчата роблять так і ще. А так не є. Або десь ще щось. А ви десь робите чи не робите? Ні, то я не роблю. Я вдома, я все займав огородництво. Mm-hmm. Не роблю. А де робити? За 1000 гривень десь на заводі. То тепер не гроші. Уплати, газ, світло. Так що встаєшся без копійок.
Іду в Венгрію після ягід на заробітки. Там що, вишні рву? Що дають? Тож малину, рібізлі, смородину. Що дають, то робимо. Мадярське знаєте вже? Йой, розуміти розумію, але говорити мало. Говорити мало говорю. Це вистачає того, що заробите, щоб вам оплатити комунальні послуги, це ще не якісь потреби? З ягід? Так. Не дуже. Ну, бо стараємося. Мало заробимо з ягід, мало з другого боку, так що виживаємо якось. Так що люди в селі дуже обіжені. Дуже. Бо якби було заробити де, люди б і робили, і огородництвом це займали. А так мусять усі з огорода жити. Бо іншак не проживеш. Нікого так не обідили, як село. Село саме обіжено є люди.